У нас є там 27-й маршрут, да? Озерна, Ружечна. Можна його продлити до лісових гранівець. До речі, його обслуговує той же самий перевізник. Я виступив з компромісним таким рішенням, щоб на сьогоднішній день працює цей перевізник. Хмельницька районна державна адміністрація визначається з тимчасовим, ну, по закону перших 3 місяці визначається з тимчасовим перевізником. Виставляється тимчасовий перевізник на обслуговування, який обслуговує, і люди визначаються. На сьогоднішній день нас в основному проходить маршрут лісових гранівців двома вулицями і виходить через Озерну, проспект Миру і виходить ОСЕ. Тобто основна задача зараз зберегти маршрут – це Хмельницька адміністрація Ружечна. Ну, будь-яка зупинка, я не думаю, що там буде так принципово з тих декілька зупинок. Ну і залишити оцю частину від центру міста і до самих лісових гранівець. Ну і, звичайно, кількість автобусів залишити дуже і графік руху цього автобуса. А я думаю, для людей не буде так важливо принципово, який буде номер 2741 там чи. Головне залишити якісне обслуговування населення.